Мої вітання. Час ранкових новин на Суспільному. Сьогодні на засіданні у Сумській облдержадміністрації мають вирішити, чи працюватиме Попівський експериментальний завод. Вчора ж мешканці села Попівка та прилеглих до неї разом із мешканцями Конотопа мітингували проти забруднення повітря заводом. О 17-й перед центральною прохідною люди виходили з плакатами та протигазами. Частина людей за роботу заводу, частина за його зупинку. Тривав мітинг близько години. Нагадаю, перевищення міста аміаку та сірководню в повітрі трьох мікрорайонів Конотопа. Такі результати ранкових досліджень отримала обласна держпродспоживслужба. Аналогічна ситуація і в селі Попівка. Це через відстійники колишнього спиртзаводу, розповіла начальниця управління держпродспоживслужби Сумської області Валентина Тищенко. Обласна екоінспекція два тижні тому подала позов до адміністративного суду з вимогою тимчасово призупинити роботу колишнього спиртзаводу. Перше судове засідання заплановане на 13 серпня. Про це повідомив начальник Державної екологічної інспекції Сумської області Олександр Оваров. За його словами, у результаті п'ятиденної перевірки у роботі заводу знайшли порушення. Сьогодні на засіданні у облдержадміністрації працюватиме мій колега Ігор Назаренко. Більше подробиць від нього у наступних випусках новин. Сьогодні у Залічному суді слухатимуть свідків у справі загибелі під колесом тролейбуса дівчини. Справу у суді розглядають третій рік поспіль. Йдеться про події 9 лютого 2016 року на проспекті Лужби в Сумах навпроти торговельного центру «Лавина». Тоді загинула 17-річна студентка училища мистецтв і культури Дар'я Кривцова. За інформацією прокуратури, у ході слідства було встановлено, що водій керував технічно справним тролейбусом та при посадці пасажирів знехтував правилами дорожнього руху, мірами безпеки та розпочав рух транспорту з не повністю зачиненими дверима. Через це в тролейбусі спрацювала функція реверсу, при якій двері автоматично відкрилися і дівчина випала з транспорту. У справі троє обвинувачених – це водій тролейбуса, начальник служби руху КП «Електроавтотранс» і начальник технічного відділу управління капітального будівництва та дорожнього господарства міської ради. Три кілограми сухих та подрібнених конопель вилучили у мешканця одного з сіл Шостинського району. Поліцейським повідомили про те, що 45-річний чоловік зберігає вдома наркотики. Після затримання він пояснив, що дикі коноплі знаходив у лісі, висушував на горищі та вживав у якості антидепресанту. Як повідомив начальник Шостинського відділу поліції Сергій Забезлаєв, це найбільша кількість наркотику вилучена співробітниками відділу в цьому році. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Незаконне зберігання наркотичних речовин без мети збуту». Санкція статті передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі. На сьогодні в Сумській області створено 15 служб у справах дітей у виконавчих органах ОТГ. Усього їх там має бути 36. Про це вчора в ефірі «Теми дня» розповів начальник служби у справах дітей Сумської облдержадміністрації Юрій Каліновський. Виконавчого комітету об'єднаної громади повинна бути служба у справах дітей. Таких громад дійсно на сьогодні 15 із 36. На жаль, Краснопільська громада об'єднана та Степанівська об'єднана громада на сьогодні мають структуру, але не мають штатного забезпечення. 13 служб у справах дітей забезпечені кадрами і працюють у співпраці і взаємодії зі службами у справах дітей районних державних адміністрацій, міськвиконкомів міст обласного значення і зі службою у справах дітей обласної державної адміністрації. До 70-річного ювілею сумський художник Валерій Тітарєв презентував персональну виставку. Чоловік працював художником-монументалістом в Сумському художньому фонді. Він учасник обласних, всеукраїнських та зарубіжних виставок. Прогулянка містом – це виставка графіки, присвячена Сумам. Багато задають питань, чому олівцем, тому що це такий олівець, це мій формат, я люблю олівцем, це моя душа. І що я можу сказати, то олівцем, а що не можу, то вже олівець за мене говорить. Перевагу надаю пейзажам, тому що портрети, коли пишеш, люди не всиджують швидко за олівцем, коли малюєш олівцем, то там вони ще можуть посидіти десь в інших техніках. А тут все швидко і
тому пейзаж. Переважно виставляв він графічні роботи у техніці малюнку і в техніці гуаші. Учасник всеукраїнських, міжнародних, зарубіжних виставок. Його роботи знаходяться в різних музеях, перечисляти не буду. І характерна його творчість тим, що він із початку своєї творчої діяльності малював сумські вулиці. Ще до того, давним-давно до того, як вийшла книжка «Вулиця на старого міста». Він, мабуть, перший із сумчан звернувся до цієї теми. Мені дуже приємно відвідувати сьогоднішню виставку, тим паче, що Тітарєва Валентина Вікторовича ми вже знайомі майже 20 років. Мої враження дуже приємно. Тим паче, що в цих картинах я бачу очерки рідного міста. Наразі це вся інформація. Зустрінемось за півгодини. Ну а поки ранок п'ятниці продовжать мої колеги Маргарита Лисенко та Сергій Шаповалов.